Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Порошенко озвучив вимоги. Пам'ятаєте, з мережі дістали ролик Зе, де він критикує Порошенка. Так ось і відповідь. Петро Порошенко з трибуни Верховної Ради озвучив вимоги опозиції до діючої влади. Я правильно написав вимоги опозиції. Наразі саме Європейська солідарність є патріотичною опозицією, задача якої бути аудитором влади і висловлювати до влади вимоги. ЄС за всі роки зеленої влади не розкололася, не змінила своєї думки. Серед депутатів ЄС не виникло жодної позеленілої тушки. Тому так. Чого ж бажає опозиція? По-перше, повернення ЗМІ до Верховної Ради. Те, що під приводом війни журналістам закрили доступ до парламенту, сумнівним рішенням було від самого початку. За Порошенка президента такого не було. Нині і так все, що відбувається у ВРМ, оперативно дізнаємося з тіктоків та ютубу самих депутатів. Петро Порошенко заявив, що має бути відновлена трансляція сесії ВР та засідань Погоджувальної ради. Нема чого боятися свого власного народу. Порошенко визнає неприпустимим заборонити виїжджати за кордон окремим депутатам і представникам міжфракційних об'єднань. Тут ясно, зелена дипломатія, флікси боневтіки вже довела до того, що Україні обрізали західну допомогу і на фронті доводиться економити снаряди. Влада не може домовитися із Заходом сама, хай дозволить домовлятися тим, хто вміє. Опозиція вимагає завершити процес боротьби з московською церквою, по факту московською п'ятою колоною. Саме за Петра Порошенка був зроблений грандіозний крок з відходу України від московських попів. Була створена помісна церква ПЦУ. Нещодавно ми спостерігали типу боротьбу влади проти московського патріархату. Завершилася боротьба прогнозовано нічим. Онуфрій проводить молебні в Києво-Печерській лаврі, як годиться. Очевидно, метою боротьби було не побороти МП, а перетворити УПЦ-МП в УПЦ-ОП, ручну церкву Офісу Президента. Ще за Порошенка був прийнятий закон, який зобов'язував церкви в назві згадувати країну, де розташований центр церкви. Тобто МП мала себе іменувати РПЦ в Україні, але закон досі ігнорують. І саме друзяки Зеленського, Трофімов, намагалися скасувати те, що було здобуто за Порошенка. Опозиція вимагає передати 30% військового ПДФО бойовим бригадам. Цей податок відібрало місцевих громад, типу, аби забезпечити фронт. І щось результату забезпечення не видно і близько. Опозиція пропонує передати третину цих коштів самим бригадам. Вони і так весь час канючать допомогу волонтерів. Опозиція вимагає створення ТСК, аби розслідувати причини небудівництва оборонних споруд. Тема кричуща. Мусять бути названі ті, завдяки кому ЗСУ зараз відбувають атаки в земних траншеях. Тоді як ворог свої позиції вже давно накрив бетоном. Нарешті те, що мене вкурвило найбільше. Петро Порошенко запропонував припинити протистояння влади і опозиції, розглянути законопроект про погодження головнокомандувачем, призначення та звільнення командувачів, бо він не несе за це відповідальність, а можливості впливу немає ніякого. А ви не в курсі? Ви уявляєте собі Бонапарта, який не сам призначає Нея або Груші, йому призначають. І мучайся, а у нас отак. Генерал Залужний не має повноважень призначати командувачів на напрямки, зате саме з нього вимагають результатів від тих командувачів. Ну а тепер скажіть, що з переліченого неслушно, як на мене абсолютно все. Проте, очевидно, влада всі вимоги опозиції проігнорує, як завжди. Скажу це так, тим гірше владі. Зелену владу відрізняє конкретна вада, вона взагалі не вміє діяти стратегічно. Саме через це комок проблем, які влада має вирішувати в пожежному порядку, росте як кучугура у снігопад. Влада вже стоїть перед необхідністю проводити масовну мобілізацію в умовах обрізаної західної допомоги, яка може ще й поменшити. Я не те, що переконаний, я вже бачу, як ми матимемо стрибок інфляції та економію коштів геть скрізь на всьому. Влада вже мала ситуацію, коли рейтинги «Слуги народу» впали нижче рівня рейтингів Європейської солідарності, матиме іще гірше. Тоді буде пізно згадувати про вимоги опозиції. Хоча зараз можна просто дослухатися, пише військовий Калинчук-Вовнянко. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.